Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночих спортивних кросівок від торгових марок Крівіт та Есмара. У лоті 36 пар, розміри від 34 до 41, 34 у лоті 1, 36 3, 37 6, 38 11, 39 5, 40 5 та 41 5 пар у лоті. Тепер роздивимось моделі. Така чорного кольору з резинками, їх у лоті 4. Така модель одна. Таких моделей у лоті 2 пари. Модель чорного кольору, одна у лоті. Така яскраво сіро рожева модель, їх у лоті 6 пар. Наступна модель, таких у лоті 7. Одна пара у лоті. Також одна пара. Біленьких у лоті 3, одна пара, одна пара, наступні таких у лоті 5, це 34 розмір. Це дуже зручні, з м'якою устілкою. І остання пара чорного кольору. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!